цей відрізок шляху краще об'їжджати 10-ю дорогою, кажуть містяни. 350 метрів від одного магазина до іншого на вулиці Росвигівська місцеві жителі називають справжнім танкодромом. Об'їхати ями нереально, адже їх тут більше, ніж асфальту. Хоча б от этот кусочок зробили. Вже от, навіть на моєму Запорожці їхати не можна. На першій передачі тільки. От смотрите, як їдуть машини. По тротуару їдуть. По обочинам. Мабуть, важко повірити, але років 6 тому цю дорогу вже ремонтували капітально. Якість виконаних робіт підрядниками місцевих вражає, зважаючи на те, що рух тут не інтенсивний, адже це міжквартальний проїзд. Відколи рівної дороги не залишилось і сліду. Тут 10 разів її робили, почнуть ями засиплять і все. То невозможно ні виїхати, ні проїхати, нічого. Так що, що я можу сказати, ви самі бачите, які ями, і які, навіть тротуар, хоч би тротуар зробили, щоб можна було по тротуару проїхати, чи що, а то і тротуар не зроблений. Кілька разів мешканці прилеглих багатоповерхівок самостійно засипали глибокі вибоїни гравієм, однак цей метод неефективний. Зверталися неодноразово і до управління міського господарства. Там чини щороку запевняли, що ремонт цього відрізку шляху в плані є, тільки черга до нього, очевидно, ніяк не доходила. Цього року рішенням міських депутатів вже навіть передбачили кошти на приведення цієї дороги до ладу. Відповідну інформацію оприлюднили на сайті міської ради. На сесії Мукачівської міської ради, що відбулася 7 липня, виділили кошти на ремонт 8 об'єктів благоустрою у місті. З них і на ремонт дороги по вулиці Росвигівській. Зокрема, 734 тисячі передбачили на приведення до ладу проїзду по вулиці Росвигівській 26 і 1 189 тисяч на проїзд по вулиці Росвигівській 28. Протягом цієї осені ремонт дороги на вулиці Росвигівській підрядники мали б зробити. Інакше місцевим жителям доведеться чекати як мінімум до весни, хоча їм не звикати.